Скільки вогнеборців гасили пожежу на ринку Галицьке перехрестя? Скільки нових маршруток і тролейбусів планує закупити місто? Та як п'яні школярки розважалися на могилах? Про це і не тільки, почуєте вже за мить. Допоможе ближньому своєму. У Львові відкрили та освятили притулок і їдальню для безхатченків. Личаківська надалі перекрита. Цього разу ремонтуватимуть її наступну частину від вулиці Богдана Котика до вулиці Марка Черемшини. Завітали до школи та не за знаннями. У Львові пограбували навчальний заклад. Зловмисники викрали проектор та ноутбук. Горить, горить ясно. У Львові палала одна з найбільших торговець на ринку Галицька перехрестя. Вогонь охопив павільйон громадського харчування. Язики полум'я перекинулися й на сусідні торгові місцини. Гасили пожежу 31 рятувальник і 6 одиниць спецтехніки. Задимлення було настільки щільним, що вогнеборці працювали в апаратах захисту органів дихання. Менш ніж за 20 хвилин пожежники ліквідували займання, попередили подальше поширення вогню і врятували від згорання 15 павільйонів. На даному ринку було багато речей, які дуже легко загоряються. Це пластик, це є сам одяг, який перебував у торгових павільйонах. Тож лише завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося запобігти значному перекиданню вогню на сусідні павільйони. Недешеве задоволення. Доки в області місцеві жителі активно борються із тарифами, львів'яни смиренно очікують на подорожчання проїзду в маршрутках. Некомфортні умови подорожування містом та низьку якість обслуговування оцінюють у 4 гривні. За таку суму пасажири змушені доволі довго чекати на громадський транспорт, а потім тіснитися у переповнених автобусах. Та невдовзі ціни на проїзд у маршрутках Львова можуть знову зрости. Доїхати до пункту призначення невдовзі стане дорожче. Лише містяни звикли до 4 гривень за веселі поїздки у переповнених маршрутках, як тут знову зміни. У Львівській міськраді планують підвищити ціну за проїзд до 5 або ж навіть 7 гривень. Впровадити нові тарифи планують вже у січні, а то й навіть цьогоріч у грудні. Самі посадовці ці оновлення пестливо називають коригуванням. Те, що кажуть підняття тарифів, невірне слово, коригування тарифів. Вибачте, якщо електроенергія за рік зростає на 30%, запчастини палива зростає, не може бути на тій самій ціні проїзд в міському транспорті. Або цю різницю треба закривати з бюджету. Ну, бюджет не може потягнути такі витрати. Олександр працює водієм маршрутки вже 17 років. Чоловік переконаний, потрібно не так ціни піднімати, як більше шоферів наймати. Адже хоч якісь гроші на транспорт таки виділяють, а відпрацьовувати немає кому. Виникає іще одна проблема. Немає й копійчини, щоб ремонтувати застарілий транспорт. Автобуси треба обслуговувати, а парки не мають коштів, щоб обслужити ті самі автобуси. І водії мало що працюють, бо не вистачає. На всіх автобусах написано, потрібні водії. І люди, ну нема за що працювати. А ось ще один водій маршрутки Микола стверджує, підняття цін на проїзд лише викличе загальне невдоволення пасажирів. А проблеми, на його думку, не було б, якби пільговиків було менше. В автобусі не покращить абсолютно нічим. По-перше, як скасували би посвідчення. Тому що у Львові, якщо так от проїхати, до 60% їде безплатно. От тепер порахуйте, навіть і 10 не поможе. Містяни ж можливими нововведеннями також обурені. Мовляв, в русі громадського транспорту немає визначеного графіку. Комфортні умови також відсутні, а платити доведеться більше. Такий сервіс в маршрутках, як він зараз є, просто жахливий. І платити за це більшу ціну, а нічого не зміниться. Ну, якщо, наприклад, зростають ціни на бензин, ну, то тоді ще можна якось з цим змиритися. Та поки львів'яни ще мирно очікують подорожчання мандрівок містом, у Дрогобицькому районі місцеві жителі протестом досягли, щоб тарифи таки не піднімали. Зараз у середньому вартість проїзду на міжміських та приміських маршрутках становить близько 15 гривень. Ціна залежить від проїханої відстані. Якщо ми говоримо про міжміські маршрути, то це вона коливається орієнтовно від 50 до 61,62 копійки з ПДВ за кілометр. На примісті воно десь плюс-мінус однаково все розраховано по зонах. В когось гривня більше, в когось гривня менше. Наталя Галецька, Віталій Ільчишин. Правда тут. Окрім підняття плати за проїзд, у місті хочуть збільшити кількість маршруток. Зокрема, наступного року планують придбати 120 автобусів середнього та великого розмірів та 10 трамваїв. На закупівлю транспорту Європейський інвестиційний банк має виділити 22 мільйони євро.
Наразі в місті працюють над реалізацією проєктів щодо збільшення та оновлення громадського транспорту Львова. Крім того, чиновники аналізують, скільки ще маршруток потрібно закупити місту до 2020 року. Допоможи ближньому своєму. У Львові відкрили та освятили притулок для безхатьків. Закладом піклуватиметься згромадження братів-альбертинців у Львові. Відтак, близько 40 нужденних чоловіків отримують шанс розпочати нове життя. 300 осіб можуть завітати до осередку, щоб поласувати смачною та гарячою їжею. Просторі кімнати на 4 осіб та велика кухня. Тут ще не дуже людно, а у повітрі досі витає запах щойно зробленого ремонту. Ось такий просторий та світлий притулок для тих, хто потребує знайти свій куток у цьому житті, збудували у Львові. Орест – один з тих, хто спершу ніж заселитися сюди, доклав чимало зусиль, аби причепурити свою нову оселю. Чоловік наважився переїхати до будинку, аби знайти однодумців і допомогти нужденним. Каже, тепер тут кожен повинен підтримувати свій порядок. І буду тут при будинку тому допомагати, що там потрібно. Ну, трохи на кухні буду там допомагати. Ну, що братська, дай Боже, що буде все нормально. Тут їм, навіть хто загубив паспорт, то буде виробляти, собі тут може пожити. От. Але щоб не тільки тут п'яних не пустять, то зразу навіть заказ в'язду, так сказати, заборонено. І куди це теж тут? Та ані охочі, хай там собі йдуть собі. Опікуватимуться оселею монахи громади братів-альбертинців. Вони турбуються про нужденних та безхатченків. А перш ніж офіційно відчинити двері притулку, для його нових мешканців прихисток урочисто освятили. Це помешкання, де безхатченки змогли просто скористатися усіма благами чи навіть переночувати. Ми ж спробуємо дати їм силу вийти з такого стану. А щоб цю силу отримати, ці особи повинні бути з нами. Ще дати їм там силу. У будинку проживатимуть 40 чоловіків, які самі плануватимуть свій побут. У намірах навіть змайструвати лазню. Окрім того, безхатьки матимуть так звану прибудинкову роботу. Перебувати у цій оселі можна скільки душа забажає, або ж допоки мешканці не вийдуть з кризової ситуації. Окрім того, щодня у їдальні притулку готуватимуть їжу для 300 нужденних. В дусі братів-альбертинців є так, що вони самі ведуть опіку над тими людьми, і ті люди, чоловіки, які є, вони їх залучають до роботи. Вони залучають їх праці в кухні, вони залучають до праці в прибиранні, вони залучають до виробничого процесу, навіть щось зробити, щоб заробляти, щоб утримуватися. Тобто такий закритий самоутримуючий будинок. У Львові це чи не перший такий проект, покликаний підтримувати нужденних. В майбутньому монахи планують збудувати також і будинок для самітньої матері. Валерія Паненко, Дмитро Кривенко. Правда тут. Моторошна вечірка, розваги серед покійників. Неповнолітні п'яні дівчата загуляли на кладовище. На могилах Новояворівського цвинтаря дівчата витанцьовували, розпивали алкоголь та цілувалися, позуючи на камеру. Свій шабаш на кістках вони зазнімкували та виклали в соцмережі. Така поведінка школярок обурила місцевих жителів. Як з'ясувалося, усі дівчата 2002 року народження. Зараз Новояворівському вирішують, що ж робити з хуліганками. Личаківську знову перекриють. Ремонтуватимуть її наступну частину від вулиці Богдана Котика до вулиці Марка Черемшини. Отож, львів'яни надалі змушені терпіти затори або ж взагалі ходити пішки. Як зараз виглядає частково відремонтована Личаківська та чи задоволені роботою містяни, знає Івана Галайко. Цей клаптик Личаківської від вулиці Круп'ярської до вулиці Черемшини переживає капітальний ремонт. Тут лагодять усі комунікації, вимощують бруківку, замінюють трамвайну колію. Плити ложать, рейси, ми варимо і все. А ті, бачите, вони трошки там закручують зразу, йому стовчки вже плитку ложать. Затрамбовуємо зверху ще один раз, потім пересипається. Працюєте з котрої години до котрої? З 9 до 6, поки не темніє, бо тут освітлення немає ніякого. Уже з 15 листопада тут перекриють проїзд. Містянам і далі доведеться терпіти затори. Або ж обходити цю ділянку на своїх двох. Роман каже, уже втомився від транспортних колапсів. Це дуже тяжко, оскільки кожного ранку вулиці перекриті і нереально добиратися додому. Навіть брати ту саму вулицю на Красова, там постійні ями, коли кинули туди весь транспорт, неможливо було добиратися. Можна 20 хвилин стояти буквально на 100 метрах. Скаржаться місцеві і на облаштування дороги поблизу зупинок. Кажуть, при такій інфраструктурі можна і на милиці стати. Дуже часто переробляють
тому що там щось вони одне зробили, потім друге зробили. Дуже люди жаліються на зупинку. Сказали, що там незручні ті сходинки вони зробили, що дуже часто там чи люди ноги ламають, ну різне буває. Не задумано чого, от пустили сімерку, вроді би, та її треба 40 хвилин до години чекати. То взагалі ні в які рамки не вкладається. Та йдемо на тамту сторону, виходимо на зелену, тому що тут неможливо. Тут можна чекати годинами. А ось чиновники запевняють, нічим зарадити не можуть. Отож, доведеться львів'янам потерпіти. Іншого вибору в них просто немає. Транспорт вже не буде курсувати, який курсує фактично по Некрасово, Черемшини, зворотньому напрямку, чи це на маршруті поїде через Кривщиці, тобто Богданівська, Кордуба і Хмельницьку далі по маршруту, чи це не поїде через Пасічна, Зелена, Студентська, Мічникова, виїзд на Личаківську. Крім того, 50-ка буде їхати до Таджицької, трошки далі продовжили її. 18-39 буде кінцево на Скіфі. Студентські автобуси курсуватимуть у два напрямки – по вулиці Зеленій. У Львівавтодорі кажуть, і без того довготривалий ремонт може затягнутись. Усе через заміну комунікацій. Водопровід, відповідно під'єднання, душова каналізація, це встановлення, будемо так казати, виділена трамвайна колія, так? І перезамощена, і повністю нова дорожня основа, і дорога по вулиці Личаківській. Це той комплекс робіт, який ми починали знизу до верху. Ну і, звісно, на вулиці Котика ми вже відключимо від роботи старий колектор, який там був, і будемо переключати його вже до нового. Усю роботу виконують старанно, та в поті чола, переконують робітники. Копають не тільки з допомогою трактора, але й лопатою. Обіцяють відремонтувати ділянку від вулиці Котика до Черемшини до кінця січня наступного року. Ми робимо якісно настільки, наскільки це от можливо при даних умовах. Тут, якщо пройдутись, подивитись, нічого, ніяких косяків немає, як то говорять, знаєте. Іноді не обходиться і без пригод. Ну, знаєте, була весела ситуація, знайшли тут гранату, але обійшлось. Викликали МЧС, вони приїхали з таким, знаєте, котлом, все накрили, сховали. Нагадаємо, ремонт Личаківської розпочали ще наприкінці березня. Загальна вартість ремонту майже у 6 мільйонів євро. Іванна Галайко, Юрій Кісь, «Правда тут». Напали на чоловіка з позаранку. В Рудно двоє невідомих підійшли до автомобіля та накинулись на водія. Окрім того, нападники розбили бокове вікно легковика. На місце події прибули патрульні. Копи разом з потерпілим обстежили прилеглі вулиці і таки знайшли одного із правопорушників. Підозрюваного доставили до залізничного відділу поліції. Мотиви конфлікту з'ясовують слідчі. Завітали до школи, та не за знаннями. У Львові пограбували навчальний заклад. Зловмисники викрали проектор та ноутбук. Все б нічого, та це вже третій візит злочинців до цієї школи. Чи знайшли вже винних, дізнавалися наші журналісти. Бачите, от відкрили от знак від того, що є, що от сталася така ситуація. Як сталося, я прийшла до класу, це була субота, прийшла до класу, як завжди, як вчитель, знаєте, хоче на неділю взяти собі роботу, от, взяти зошити до класу. Включила світло і побачила, що проектора немає, повністю все розкидано по шухлядах. Вихователька Оксана недільний ранок згадує з осадом. Жінка випадково зайшла до школи, аби занести папери. І тут побачила зовсім неочікувану та неприємну картину. В класі гармидер, проектора немає, а вікно привідчинене. У навчальному закладі «Дивосвіт» є сторож, та його існування не стало крадіям на заваді. Зловмисники залізли до класу і викрали ноутбук та проектор. Вчителька пояснює, грабіжники більше нічого не взяли, бо завбачливі батьків завчасно встановили захисні фіксатори на іншу техніку. Проектор був на таких трусах, і тому цей проектор, ті труси були вирвані із того захисту. Бачите, чому не забрали той комп'ютер? Тому що комп'ютер теж прикріплений дуже таким великим болтом. І цей вони намагалися той комп'ютер вирвати. Хоча вікно металопластикове, злочинцям це не завадило пробратися до приміщення та викрасти приладдя, яким користується малеча. До того, за словами вчителів, напередодні перестав працювати і ліхтар, який освітлював цю ділянку дороги. Випадковість це чи ні, залишається загадкою. За іронією долі, за останні 3 роки це вже третя крадіжка техніки саме у цьому класі. Один раз так було, що через те саме вікно
декілька років тому також була винесена техніка, це був винесений кольоровий принтер. Звичайно, була і охорона, і все. Ми так чомусь думаємо, що це або випадкова людина зайшла, ну, а може хто забирав дитину. У Нацполіції збитки оцінили у 10 тисяч гривень. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Це крадіжка. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 6 років. Правоохоронці вживають усіх заходів, аби встановити особи зловмисників. Вчителі і батьки бідкаються. Школа не заогороджена, тому поряд постійно розгулюють підозрілі особи. У мерії почали реалізовувати проект з оснащення навчальних закладів камерами відеоспостереження та охоронними кнопками, аби запобігти подібним інцидентам. Наразі таких осучаснених шкіл є лише 9. До кінця року обіцяють обладнати ще близько десятка закладів. Пріоритет матимуть ті, що вже потерпали від рук грабіжників. І до кінця цього року 15 шкіл і садочків будуть оснащені такими камерами відеоспостереження і охоронною сигналізацією, і також тривожною кнопкою. Сподіваємося, що в наступному році нам вдасться продовжити реалізацію цього проекту і поступово будуть облаштовуватися такою системою відеоспостереження інші школи, садки нашого міста. Валерія Паненко, Віталій Ільчишин, «Правда тут». Незаконний будівельний бум. У Львові нарешті гучно заявили про нелегальні забудови 3 земельних ділянок міста. Будівельна компанія «Ірокс» зводить помешкання на вулиці Тернопільській, 42, без належної документації. Аналогічна ситуація з об'єктами на Антонича 1 і Шевченка 418. У мерії зазначають, що вони вже скерували ряд листів до прокуратури, поліції та ДАБІ, аби все це припинити. Втім, на цьому стала гра і жодних позитивних зрушень наразі немає. Забудовники маніпулюють документами і доводити незаконність будівництва можна впродовж років. Ці об'єкти були введені в експлуатацію інспекцією ДАБК у Львівській області на виконання, знову ж таки, рішення суду. Тобто ми бачимо той факт, що представники компанії не звертаються до міської ради за оформленням документів на земельні ділянки. Вони не звертаються до відповідних органів з подачею документів. Застерігаємо вас від купівлі житла у цих будинках, оскільки однозначно будівництво здійснюється поза межами законодавства і питання також відкритої якості того житла. Удосконалити майстерність. Прикордонники, комендатури швидкого реагування шквал обстріляли Яворівський полігон. Спецпризначенці гатили з важкого озброєння, зокрема з мінометів, кулеметів, протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. Такі регулярні навчання прикордонників шквалу зосереджені на відточення бойових навичок та вмінь. Нині чимало людей страждають на цукровий діабет. Ця хвороба може мати різні форми та дороговартісне лікування. Зокрема, найважча інсулінова залежна форма може завдавати хворому чимало незручностей у повсякденному житті та навіть призводити до летальних наслідків. Як попередити цукровий діабет, знають наші журналісти. Анжела декілька років тому зауважила, що її постійно мучить спрага. Візити до туалету ставали дедалі частішими, а тіло без перестанку свербіло. Загалом жінка відчувала апатію до всього і швидко втомлювалась. Саме тоді вона й отримала невтішний діагноз. Виявила, звернувшись до лікаря, сухість в роті, небажання нічого робити. В'ялість, звичайно, ускладнює на медикаментах дієта. Треба міняти ліки, бо одні підходять, другі ні. А ви знаєте, що ліки зараз, якщо краще, то й дорожче. Цукровий діабет – це захворювання підшлункової залози, за якого організм людини виробляє замалу кількість інсуліну, або ж ефект його дії знижений. Діабет може бути як генетично успадкованим, так і набутим. Однак, як запевняють медики, надмірне поїдання солодощів не може викликати цукровий діабет. Однак може неабияк ослабити підшлункову залозу, а відтак вона стане більш уразливою. Поїдання, там, скажімо, жмені снікерсів, він може зіпсути підшлункову залозу. Залозу її так звану екзокринну функцію, то, що вона виробляє ферменти для травлення. Але діабета як такого не зробить. Але надмірне поїдання солодощі, то є легко засвоювані вуглеводи. Вони будуть сприяти ожирінню. Тобто, аби надмірній масі тіла. А от воно вже є зразу такий дуже серйозний фактор ризику вже для діабета.
При цукровому діабеті хворому потрібно дотримуватись правильного здорового харчування та суворого режиму дня, частіше ходити на прогулянки та займатися оздоровчою гімнастикою. І неодмінно потрібно постійно контролювати рівень цукру в крові. Медики запевняють, важливо виявити захворювання на ранній стадії, адже так з ним набагато легше боротись. Цукровий діабет – це є не інфекційне, але дуже поширене захворювання. Входить в трійку найбільш поширених неінфекційних захворювань після серцево-судинної патології і онкопатології. І світова практика говорить, що чим скорше виявити, тим легше можна подальшому надавати допомогу, тим легше лікувати. Кількість хворих на цукровий діабет щороку зростає. Хвороба вражає людей незалежно від віку, статі та достатку. І, на жаль, вилікуватись від глюкозної залежності майже неможливо. Отож, цукровий діабет у багатьох людей примусово стає не просто хворобою, а способом життя. Оксана Павлишин, Юрій Кість, «Правда тут». Старі левандівці – нове каналізування. У Львові планують провести каналізацію на вулицях, де вона вже є. Це рішення прийняв виконком міської ради, та в таких діях немає логіки. Бо ж канали для відведення забруднених стічних вод тут проклали ще 15 років тому. Каналізувати стару левандівку місцеві не бачать потреби. Мовляв, це діло у них давно зроблено. Ну, так приблизно, я рахую, десь років 15-16. Тут а проводили. Може навіть і більше, то я не даю гарантії, але більше як 15 буде. О, там є колодязь, вроді би, то вони проводили, то щось підключали. А ось замінити старі канали для відведення забруднених стічних вод на нові тут потрібно негайно. Адже левандівка уже не раз перетворювалась на Венецію. Та раніше комунальники усі скарги до голови собі не брали, нарікають місцеві. Метр поміняє цю каналізацію, водотой, а далі вона далі прориває в другому місці, далі тече. Все тече річкою, разом з каналізаційними відходами. Ось навіть рибка. Нещодавно сплила на поверхню пузом до гори. Подумайте, то вона навіть сюди ровиє, то вона навіть до половини вулиці йде туди вон. Аж отого, ти відходивши. Ой, то страшне. В літі знаєте, який смерід? Жителі нарікають, комунальники в сотий раз латають труби, які вже давно прогнили, а нових не ставлять. Містяни бідкаються, старі канали надто вузькі і не можуть прийняти великий об'єм стоків. Це оплеть, воно теж діаметром 100, не більше. І постійно забувається, бочка приїжджає по два рази, на три рази добуває на тиждень, не то що на місяць, на тиждень буває, приїжджала, проб'ють цю лінію, а вона там забувається. Ось так вода виїла колектор. Тут вона часто б'є фонтаном. На дорозі рівчаки і ями. Місцеві не раз тут ламали собі ноги. А ось ця підпірна стінка перекосилась не на жарт. Якщо впаде, точно когось вб'є. Адже знизу стоки води наскрізь просочили ґрунт. Діти то ходять до верха, ми їх ганяємо, щоб не може вбити, тож тонни бетону. Так що тут дуже небезпечно. Паркан в одну сторону хилиться, а бетон в другу сторону. То може і на ровері їхати, не з коляскою. А комунальники відхрещуються. Не за всі дірки в каналізації вони відповідають. Якщо є якісь колектори, які в нас на балансі не перебувають, а були прокладені багато років тому назад, невідомо ким, невідомо за якими технічними умовами, невідомо, там, можливо, без проекту, відповідно, так воно і експлуатується. Станом на сьогодні з понад 800 абонентів 51% мешканців не мають підключення до каналізації. Там необхідно розробляти проект, прокладати каналізацію. Отож, водоканал звернувся до чиновників, аби ті погодили містобудівні умови на каналізування мікрорайону Левандівка. Станом на сьогодні фактично вже завершено виготовлення проектно-кошторисної документації, отримали містобудівні умови та обмеження, подається проект на експертизу. Так, і ми подали на бюджетний запит для того, щоб в наступному році визначити виконавця робіт. Міській казні такий проект обійдеться аж в 25 мільйонів гривень. Раніше ж на цю справу, як завжди, не мали грошей. Івана Галайко, Віталій Ільчишин, «Правда тут». Ось такими були новини на цю мить. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте «Правди» на інших телеканалах. «Правда тут».
21 століття. Час, коли всі мислять по-новому і обирають виключно нове та якісне. Сучасний житловий комплекс Z119 на Зеленій 119. Це територія вашого нового життя. Інноваційний підхід до будівництва, сучасна архітектура, просторі квартири і енергозберігаючі технології, розвинена інфраструктура. Крокуйте в ногу з часом. Z119. Адреса вашого дому. Телефон 067 116 69.